Два місяці арешту без права на заставу. Такий запобіжний захід напередодні обрав суд жителю Закарпаття, який на смерть збив прикордонника. Нагадаю, 16 листопада у селі Ділове Рахівського району тютюнові контрабандисти наїхали автомобілем на військового. Наступного дня той помер у лікарні. Поліція затримала водія, який скоїв наїзд. Це 34-річний місцевий житель. За вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Загинула молода людина, підзахисна і усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. Після цього випадку перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Мовляв, тоді злочинці розумітимуть, що у разі нападу на поліцейського їх можуть убити.